Любите його? Пісні. Крила. А можете якийсь кусочок з пісні? Можливо, пам'ятаєте якісь слова? Високо собі літа. Що ще любите слухати його? Чи часто слухаєте? Ой, якщо чесно, стару творчість його полюбляю, а з нових пісень не знаю. Як на мене, та з цією популяризацією він став. Вона не дала йому користі, і те, що після смерті саме популяризація його настала, та це мене не радує. Дякую, що представитесь, як ви називаєтесь? Руслан Мельник.